Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. І сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на полі бою станом на понеділок, на 23 вересня. Отже, Збройні сили України розривають кордон Росії у Курській області і атакують у напрямку Глушкового. Оглянемо, що там відбувається, бо поступово з'являється навіть офіційна інформація про нові наші бойові дії наступального характеру на Курщині. Тим часом росіяни прагнуть оточити Вугледар і рухаються до міста з флангів, обходять Вугледар з флангів. Є там, на жаль, у них суттєве просування і погіршення стану нашої оборони, тому поговоримо про Вугледарський напрямок і про Донеччину сьогодні дуже детально. На Курахівському напрямку просто шалені, моторизовані, механізовані ворожі штурми і навали. Там десятки одиниць бронетехніки продовжують атакувати позиції наших десантників. І тема демобілізації звучить все гучніше як в Україні, так і на Росії. На Росії там дружини і рідні мобілізованих на другі роковини, на другу річницю мобілізації великої, виходили протестувати на вулиці, їх спакував ОМОН. В Україні ж є показові випадки, скажімо так, СЗЧ, залишення, значить, військової служби самовільного. І резонанс навколо цього доволі значний, тому будемо говорити і про цю тему наприкінці нашого сьогоднішнього огляду. Отже, рухаємося до карти бойових дій безпосередньо, а я нагадую про важливість коментарів, лайків, реакцій на наші відео. Ми з цим добре справляємося, але я от не втомлююсь вам набридати цими проханнями. Лайк поставте, будь ласка, просто зараз, коментар можна потім написати, вже за підсумками почутого і побаченого. Це дуже допомагає нам розширювати аудиторію на YouTube. Дякую вам за це. Отже, на Курщині у нас новини такі, що з'явилося офіційне відео від командування ДШВ, десантно-штурмових військ, прориву кордону між Україною і Росією, саме в Курській області, нашою бронетехнікою, нашою десантною 95-ю бригадою, окремою десантно-штурмовою поліською бригадою. Опублікували ці кадри якраз командування ДШВ, і сталося це у нас якраз на тій ділянці фронту, про яку ми раніше чули. Тобто вже осінтери визначили, що це от відео було знято приблизно тиждень тому, а може і ще раніше. І от ми бачимо якраз операцію із прориву кордону між Україною і Росією. От кордон навіть тут нам промалювали. Видно, як наша бронетехніка, саперні групи висуваються туди, на кордон, на ворожу територію, просуваються вглиб ворожої території наша бронетехніка. І от цю операцію виконувала дуже боєздатна, легендарна 95-та бригада. Не прорвали одну з ділянок російського кордону, як пише командування. Це вже друга успішна операція прориву російського кордону з початку операції на території Курської області РФ. На відео зафіксовано пророблення проходів в інженерних загородженнях, захід десантно-штурмових підрозділів на ворожу територію, перші бої в прикордонній службі смузі, перепрошую, де танкісти ДШВ розбирають взводний опорний пункт противника. Далі буде. Ну, далі точно було, оскільки відповідна операція вже триває значний час, а от відбувалась вона на цьому відрізку кордону. Зараз ми от якраз трошки перемістимо карту, щоб краще було видно. Тут у нас Веселе, населений пункт є, про який ми знаємо, що там уже присутні українські військові, хоча на карті це не позначено. Тут лише от сіра зона поруч позначена, так, куди, ймовірно, зайшли наші військові. Ну, не те, що ймовірно, а точно вже зайшли. І вже от від Веселого наші рухаються північніше в бік Глушкового далі. Я навіть маю дані, такі інсайди, що доволі близько до Глушкового підбираються наші військові, вже фактично під Глушковим. От по цій карті ми бачимо, що, наприклад, від сірої зони до Глушкового тут кілометрів 5 по прямій, так? А насправді ця відстань є уже значно коротшою. Тобто, фактично, за Глушкове або на підходах до цього райцентру вже йдуть бої. А це містечко вже на кордоні, не на кордоні, на березі ріки Сейм, і саме біля Глушкового ось тут ключові російські переправи, мости, а потім і понтонні переправи були зведені, по них постійно прилітало, щоб перервати російську логістику. Отже, бої навколо Глушкового тривають, зав'язалися. Але ми от побачили, вже коли минув певний термін, період часу від нашого командування ДШВ, якраз кадри із прориву кордону, саме з моменту прориву кордону, тут у нас є Медвєж'я, Глушковський район, от, ймовірно, якраз десь у цьому районі і проривали кордон наші десантники. Поруч іде залізниця, такий важливий відрізок кордону, фронту, де продовжили наступний етап операції наші військові. Я нагадаю коротенько, в чому задумка взагалі полягає. Задумка полягає в тому, аби завдати
завдати ворогу несподіваного флангового удару разючого. В той момент, коли самі росіяни, позначимо їх тут зеленим кольором, якраз від Глушкового висувалися, від Комарівки, Кульбаків, висувалися своїми штурмовими групами у східному напрямку і штурмували населені пункти Снагость, Любимівка. Снагость їм вдалося взяти, потім Любимівка і прилеглі сусідні села вони намагалися штурмувати. І в той момент українські війська із півдня заходять, власне, із території української і завдають удару, що називається, якщо не в спину, так, то у фланг, у бік, фактично. От і росіяни тут можуть опинитися відрізаними. Взагалі, за минулі дні, там п'ятниця, четвер, ми говорили про це, є багато таких натяків, сигналів про те, що ця наша операція розвивається доволі таки тут успішно, а росіяни свій контрнаступ уже фактично провалили. Він захлинувся і в районі Коренєвого, і в районі, власне, Снагості Любимівки, і на інших ділянках фронту. Про це пише Том Купер, австрійський оглядач, його огляд от кількаденної давності, його фрагмент огляду, ми зацитуємо, який стосується Курщини. Отже, як я вже згадував, пише Купер, рейд ЗСУ, рейд у лапках, він пише, в напрямку Хомутовки, схоже, виявився справою серйозною. Це, до речі, Хомутовка, а не Глушкова, він згадує, це цікаво, ми про Хомутовку згадували теж минулого тижня. Це зовсім інший район, про який не говориться офіційно взагалі. Мова йде про Рильський, Хомутовку, два теж райцентри російські, які північніше взагалі Сейму розташовані і північніше Глушкового. І я нагадаю, що минулого тижня з'являлася інформація про відселення з 15-кілометрової прикордонної зони, отак умовно її позначимо, російського населення, цивільного. Місцева влада на Курщині двох районів Хомутовського і Рильського цим займалася. І офіційно про це говорила, вони очікували ударів Збройних сил України саме у напрямку цих міст Рильська і Хомутовки, які дуже близько до українського кордону розташовані. Отже, цей рейд напрямку Хомутовки, як пише Том Купер, схоже, виявився справою серйозною, інакше губернатор Курської області не віддав би наказ про евакуацію всіх цивільних осіб з 15-кілометрової зони вздовж кордону з Україною, яка простягається від Хомутовки на півночі аж до Рильська. А от на південному, значить, заході Курщини, повертає нас Купер до Глушківського району, ЗСУ витіснили росіян і відкинули їх від Любимівки, Обухівки, Апанасівки. Дійшли до південно-західної околиці Глушкового. Тобто тут фактично і для Купера це вже не секрет, що наші війська дійшли до південно-західної околиці Глушкового. Тобто фактично підібралися от на ці приблизно рубежі до цього міста і розширили проникнення в цій місцевості у напрямку Кульбаків. Тут ми маємо карту віддалити і показати, власне кажучи, населений пункт Кульбаки, який вже раніше намагалися взяти під контроль українські війська. Це тоді не вдалося зробити, але бачимо, що і від Ведмежого фактично йде рух наших десантників і йде фактично спроба відкинути росіян в районі Снагості, Любимівки, Хомутівки і зі сходу, знову ж таки, до Кульбаків наблизитися. Тому цілком імовірно, що ця частина Глушківського району, в районі населеного пункту Кульбаків, вона скоро буде взята під контроль українськими силами, якщо все піде гаразд за планом нашої операції. Путінові ФСБшники, генерали показали себе, як завжди, в лапках висококваліфікованими, пише Том Купер, тому ВДВ, 155-та бригада морської піхоти і 200-та арктична, і далі наступали від Снагості в напрямку Любимівки, весь цей час зазнаючи втрат від флангових українських контратак. Дати ворогу закріпити свої невдачі хіба може бути краще рішення, запитує риторично Купер і пише далі, що судячи зі звітів і відео, саме 155-та Тихоокеанська бригада потрапляє у засідки при кожній нагоді і зазнає значних втрат. З північного боку, як уже не раз повідомлялося, на схід від Коренєво, зараз ми цю ділянку покажемо, це район Ольгівки, Крем'яного, Шептухівки населених пунктів, ось ця ділянка фронту.
Значить, Купер пише про те, що тут досі перебувають в оточенні кілька великих груп російських військ. Два дні тому одну остаточно розгромив 225-й штурмовий батальйон ЗСУ в районі Ольгівки. Між Коренєвим і Крем'яним є такий населений пункт. Інша досі перебуває в оточенні в районі Крем'яного. Саме тому 810-та бригада морської піхоти російська намагалася дістатися до них минулими вихідними. Досі росіянам вдавалося привезти їм хоч якісь припаси, але тепер Збройні сили України відрізали зв'язок повністю. Українці, які контролюють більшу частину території між цим селом і залізничним валом на схід від Олександрівки, також здійснюють рейди в північному напрямку. Це така ситуація і тут у нас на півночі. З південного боку рухаємося в район Борків і інших населених пунктів. Вже на схід від Суджі, на південний схід. З південного боку схоже, що після двотижневих штурмів 24-ї бригади, спецназу та інших підрозділів росіянам вдалося відвоювати село Борки. Ну, про це росіяни минулого тижня заявляли, декларували. Однак Діпстейт поки Борки промальовує як зону українського контролю, хоча, ймовірно, це вже не так. Втім, їхні заяви ніколи не можна сприймати на віру, пише Том Купер, оскільки російські офіцери, як правило, звітують про визволення, втрату різних населених пунктів, аби приховати власну некомпетентність. Тобто, коротко, ситуація по Курській області така, є багато позитивних для нас сигналів, будемо чекати більше офіційної інформації. Далі переносимося до півночі Харківської області і коротенько поговоримо про Вовчанськ. Тут у нас активні тривають бойові дії в районі агрегатного заводу. Його діпстейт і далі цей агрегатний завод позначає як такий острівець контролю ворожих російських сил. Ми пам'ятаємо, що там фактично під таким вогневим контролем перебували українським вогневим контролем групи російських окупантів на агрегатному заводі. Відрізані вони були цим вогнем від основних своїх сил. Тому дехто там писав про якийсь казан, котел, мішок вогневий. Але весь цей час росіянам вдавалося все одно туди доставляти боєприпаси, провіант. І вони утримували цю промислову будівлю, цей промисловий навіть не будівлю, а комплекс, так, підприємство колишнє. І от за останні дні з'явилися кадри бомбардування агрегатного заводу російською авіацією, що наштовхнуло на думки і припущення різних оглядачів. Раз росіяни бомбардують, скидають бомби на агрегатний завод, значить українцям вдалося вибити ті російські групи штурмові звідти заводу, тому от вже пішла в хід авіація, аби вже українців звідти вибивати. Том Купер пише про це таке. Північна Харківщина вчора Збройні сили України зайшли на агрегатний завод на півдні Вовчанська. Декому з росіян вдалося втекти на північний захід. Однак пізніше в день відповідні повідомлення спростував прес-секретар оперативної групи ЗСУ «Харків». Це ОТУ в Харків, тобто такий речник відповідного напрямку. Однак таке спростування може бути пов'язане, скажімо, з тим, що операція ще триває, наші там не закріпилися, вони перебувають під пресом ворожої авіації, тому офіційно речник цього напрямку заявляє, що ситуація не змінилася, тривають бойові дії, скажімо так. Поки будемо, знову ж таки, очікувати, але от про зміну обстановки ми повідомили, так, повідомляємо і бачимо, що вона, в принципі, є і можна спостерігати за відкритими даними. Далі рухаємося ще до одного відрізку бойових дій. Це район між Куп'янськом і Сватовим, це все одно умовно Куп'янський напрямок, і, на жаль, у нас тут продовжує оця кишка російська рости біля Піщаного. Це спроба росіян наступати в бік ріки Оскіл. І ці спроби успішні наразі, маємо констатувати. От в бік Колісниківки окупанти наступають, в бік Сенькового і іншого, там, інших населених пунктів, які поруч розташовані, вже намагаються вони рухатися навіть от двома такими відрізками, двома напрямками, і кілька кілометрів їх відділяють від ріки Оскіл. Богдан Мирошников, оглядач, пише про те, що наступ окупанта в бік Колісниківки Кругляківки стає все більш загрожуючим, і просування там буквально щодня. Ми це і минулого тижня фіксували. Deep State пишуть, власне, описують події, які вони на свій карті відзначають. Триває рух противника в сторону автошляху Борова-Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий, який є основним логістичним шляхом у цьому районі. І на початку окупації Піщаного
нього росіяни спочатку продовжили атакувати в сторону Колісниківки, потім північніше, виходячи на висоту. Зустрівши опір, почали шукати інший вектор руху і знайшли слабке місце в низині в сторону Кругляківки. Це от південніший цей напрямок, який ми теж промалювали, ніде мають останні успіхи. Сили оборони докладають зусилля, аби зупинити ворога. Постійно йде робота з допомогою дронів. На сьогоднішній день росіяни штурмують наявними силами. Є перспективи їх вичерпання, але якщо вони підтягнуть туди резерви, то наявний ресурс дасть їм змогу розвивати свій успіх і стане це поганим наслідком для нас. Противник теж активно працює впівдронами по дорогах, авіацією по переправах і стирає населені пункти. Ми бачимо цю дорогу, я її зараз ще промалюю окремо, про яку йде мова. Дорога з півдня з Борової заходить тут на міст у Сеньковому на переправу через Оскіл, а далі рухається ця дорога північніше на Куп'янськ, Вузловий і Куп'янськ. І окупанти її хочуть тут перерізати. Це ускладнить дуже серйозно ситуацію наших підрозділів, нашого війська в районі Борової, ну, принаймні, розріже, скажімо так, Куп'янськ і ось цей виступ, який є у нас північніше, знову треба малювати, щоб стало зрозуміло. Отже, ось цей наш плацдарм, який є східніше Осколу і Куп'янська, от в цьому районі у нас існує. І, відповідно, все, що південніше в районі Борової, буде відрізано, ну, от пряме сполучення. Зрештою, і так ця дорога і переправа дуже небезпечні, оскільки по них постійно ведеться вогонь, але росіяни прагнуть її фізично перерізати, ну, і пробувати, де зможе в перспективі форсувати Оскіл, що зараз видається мало ймовірним, ну, але такі плани у ворога віддалені існують, очевидно. Далі ми переміщаємося на часів Яр, і тут, аби довго не тягнути, що можемо сказати? Є певні зміни у нас північніше часового Яру, це дорога на Бахмут із Краматорська-Слов'янська. Тут ми бачимо, з'явилися, очевидно, певні уточнення боїв, які раніше відбувалися, висоти північніше Оріхово-Васильівки вдалося відбити, от вони позначені зеленим і блакитним кольорами. Біля Григорівки теж є клаптик, де раніше вдалося стабілізувати ситуацію, відбити певні висоти. Це те, що стосується північного флангу від часового Яру. Тим часом, в самому часовому Яру ворог дуже активно пробує переходити канал Сіверський Донець-Донбас. Росіяни пробують отут біля Калинівки закріпитися і атакувати, відповідно, з півночі часів Яр, така їхня задумка. Є спроби перейти канал в районі Іванівського Ступочків і, ну, подекуди, бачимо, це окупантам вдається, є в нас тут сіра зона. Тут вони і прапорами своїми махали в районі Ступочків, що вони канал перейшли, сигналізуючи про свій локальний успіх. Якщо вони тут закріпляться, де ми червоним намалювали, ну, буде проблема, власне, атак уже з півдня, з південного флангу на часів Яр. Тут є такі лісові зони, зелені зони, де ворог буде прагнути закріпитися, накопичитися, атакувати місто. Ну і бої, відповідно, тривають в районі Кліщівки, дуже серйозні. Тут сіра зона велика, от за неї йдуть бої. І фактично ми відзначаємо, що висоти на захід від Кліщівки, отут перемістилися в сіру зону. Це означає, що є проблеми тут нашої оборони, є подекуди відхід наших сил в район каналу на захід від Кліщівки, Андріївки. Тобто ворог тут досяг певних успіхів за останній час. Далі триває вперта боротьба за цей наш плацдарм на південь від часового Яру. Важливо його тримати. Це дає можливість стримувати обхід часового Яру із цього боку, з цього флангу. На турецькому напрямку є в нас кілька змін. Ключова зміна стосується такої кишені, яка існувала в форматі сірої зони між Південним Залізним і Нью-Йорком. От на схід від Неліпівки це все заштриховано, бачимо, червоним. І це та територія, де ворог в районі цих водойм ставів, зумів просунутися і закріпитися, тисне на Неліпівку тепер із східного боку. Та ситуація на півночі Нью-Йорка зараз ускладнена. Ну і в Торецьк ворог заходить зі сходу, вже вони фактично там закріпилися вздовж основної магістралі вулиці, і тут пробувати будуть точно розширити свою присутність на флангах. Ми знаємо, тут підходи окупантів, от Нахалівка, така околиця Торецька зараз фактично буде під ударом, вони тут будуть пробувати закріпитися. Тобто ситуація на турецькому напрямку складна, але не така складна, як на Покровському. Тобто вона
скажімо так, постійно та ситуація змінюється в негативний бік, але меншими темпами, ніж ми це бачимо на Покровському напрямку. І якщо Гродівка тримається, тобто околиці Гродівки і висоти біля неї, і прямо на Покровськ окупант останнім часом не просувається, то південніше у нас є, знову ж таки, неприємні зміни. Це, зокрема, просування ворога на Цукурине. На Цукурине. Оцукурине вони обходять з півночі, перерізали вони в цьому місці дорогу між Селидовим і Цукуриним, двома такими доволі крупними населеними пунктами. Селидове, звісно, більше місто. От і в цьому районі фактично зв'язок, от вони, ну, пряме сполучення між цими двома нашими вузлами оборони перерізали. Це погані новини. Крім того, з боку українська вони тиснуть на Цукурине в лоб, фактично, південніша ділянка, де теж є просування ворога. Про Покровський напрямок пише Богдан Мирошников. Пише він про те, зокрема, що в пустотах біля Невельського, це кишеня, яка зменшується постійно, але все ще існує. Вона, ця кишеня, на мішок і на казан так і не перетворилась, на щастя, але, ну, очевидно, що там бої дуже складні, ар'єгардні бої, як їх називають, тобто є такі підрозділи, які беруть на себе удар, нав'язують бої ворогу в той час, як основні сили відходять із загрозливої ситуації, ситуації такого напівоточення чи оперативного оточення. В цьому випадку з кількох боків росіяни тиснули, тому ситуація була справді загрозливою. От Богдан Мирошников пише, що в пустотах західніше Невельського і північніше Красногорівки тривають успішні ар'єгардні бої. І в той же час наші відходять із цих пустот. Якщо все складеться сприятливо, то кукуріки ворога Прокотел так кукуріками і залишаться. При цьому Желан не перше, фактично втрачено цей населений пункт. Ми про це говорили в п'ятницю, що шансів втримати це село мало, але в Желаному другому ворогу нав'язали бої, оборону, і є можливість виводити звідси наші сили. Ну і ворог Нагірник пробує тут вийти, аби тут уже перерізати нашу логістику. Ми про це теж говорили в минулому огляді. Південніше у нас Курахівський напрямок, про нього коротко що можна сказати? Ну, по-перше, ситуація в Гострому загострюється, перепрошую за каламбур. Тут ворог просувається вперед, ми це бачимо. Є цей виступ на карті позначений. І поруч Максиміліанівці, південніше, сусідній населений пункт, ситуація теж дуже і дуже складна. В Гострому майже всюди російські окупанти, пише Мирошников. Вже не йдеться про вибиття ворога з села або контратаки. Зараз би ситуацію стабілізувати і закріпитися за селом, щоб якомога довше не пускати ворога в бік Олександропілля і Острівського. До позавчорашньої банзай-атаки була можливість повністю зачистити село. Зараз залишок села на південно-західній околиці, де ще немає ворога, сіра зона. Це ситуація по Курахівському напрямку. І звідти з'являється багато відео відбиття ворожих механізованих штурмів. От публікують такі відео 46-та бригада. Можемо зараз побачити ці кадри. Пишуть наші десантники з аеромобільної 46-ї таке. Черговий ворожий штурм позиції 46-ї бригади зазнав фіаско. 6 танчиків, 1 БМП, малі групи піхоти. Наша артилерія зустріла ще на підході. Далі за справу взялися оператори FPV-дронів, БПЛА зі скидами. Перші вправно розібралися з 3 танками, іншим 3 вдалося втекти. І БМП. А другі добряче поганяли, на той час ще живу силу противника в полях і лісопосадках. Такі ж подібні відео, ще навіть більш масових штурмів, ми бачимо від 79-ї бригади за останні декілька днів. Таких 2 відео з'явилося. В одному випадку окупанти 20 одиницями техніки штурмували позиції таврійських десантників в районі Костянтинівки, тобто це південніше трохи відрізок фронту від Курахового. Ну, але умовно теж Курахівський напрямок, і от там наші десантники теж попалили значну кількість ворожої техніки, 2 ворожих танки, 2 бронемашини з десантом було знищено, ще один танк був підбитий, інша техніка повтікала, тобто не прорвали вони рубіж нашої оборони. Ну і також була спроба проривати позиції 79-ї тієї ж бригади 44 одиницями бронетехніки в районі тієї ж Костянтинівки, 5 бронетехніки.
бронемашин ворога знищили, 28 окупантів знищили, 2 десятки отримали поранення і, знову ж таки, відступили росіяни з втратами після цих 2 штурмів. Це от за короткий період часу 2 таких накати було. Ну і на Вугледар погляньмо на карті. Тут у нас, ну, ситуація, бачимо, відразу ж таки суттєво погіршилася. Росіяни тут і в районі Водяного і Микільського зі сходу просуваються, ось цей район просування ворога. Тут бої тривають, зокрема, за 3-ю південно-донбаську шахту або в її районі, скажімо так, бо шахта вже фактично або під ворожим контролем, або в сірій зоні. Ось цей виступ. Тримають тут 72-га бригада, окрема механізована чорних запорожців, оборону і ще такий один окремий штурмовий батальйон відомий, але ми його називати не будемо, просили не називати. І ТРО також певні підрозділи, але не знаю, наскільки вони тут допомогли. І бачимо, що погана зміна у нас відбулася на захід від Вугледара, між Павлівкою і Причистівкою. Окупанти зуміли, ось тут, щоб краще було видно, перейти річку Кашлагач і закріпитися північніше неї, причому дуже суттєво закріпитися. Такий зубець, виступ вони сформували для того, аби вже обходити Вугледар і перерізати дорогу Вугледар-Богоявленка. Ось цю дорогу. Тому ситуація загрозлива для Вугледара. Виглядає так, що поступово треба звідти буде відходити, тримати оборону от в таких уже умовах, які, ну, критично змінюються. Це серйозний ризик. Значить, Діпстейт самі пишуть, що ворог намагається здійснити оточення міста. Останніми днями ситуація суттєво погіршилася, адже відмова від ротації 72-ї бригади змусила керівництво ввести допоміжні резерви сил ТРО, які не змогли справитися з натиском ворога. Присутній в смузі штурмовий батальйон, через це змушений розширити смугу батальйонного району оборони. Ну, уявляєте, один штурмовий батальйон, який би він не був боєздатний, досвідчений, проти кількох бригад супротивника з танками, бронетехнікою, з авіацією, з кабами, які постійно тиснуть. Це дуже нерівні сили. Ну, як на зло, пишуть діпстейтівці, раніше посипалася оборона 58-ї окремої мотопіхотної бригади в Причистівці. Через незапланований відхід на кращі в лапках рубежі відбувається огинання ворогом правого флангу вугледарського групування. Тепер росіяни на БМП почали прориватися через бойові порядки вище Причистівки в напрямку Богоявленки, перерізаючи логістику в місто. Коротше, ситуація дуже погано виглядає. Як воно далі буде, побачимо. Там ще пішли якісь новини про чи то перевід по службі, чи звільнення комбрига 72-ї бригади. Таке. Чесно кажучи, по Вугледару якось треба приймати рішення, бо ситуація, ну, наразі кращою точно не стає. Трохи, щоб відволіктись від таких похмурих думок, погляньмо на відео більш такого гумористичного характеру. Ну, але воно демонструє яскраво ставлення російського командування до свого особового складу і нерівність, прірву, яка існує між рядовими, там, чи між якимись сержантами, між особовим складом і між полковниками, генералами, високого рівня рангу офіцерами. Росіяни опублікували кадри огляду бліндажа одного з своїх комбригів. Вони хваляться цим відео, мовляв, як круто ми будуємо під землею, ну, але, як на мене, це відео кричуще вказує на оцей розрив і нерівність між командним складом і звичайним особовим складом війська. Двоспальне ліжко чомусь там в цьому бліндаж люксі, люкс-бліндаж, так? Є санвузол ось такий, є сауна, так? Для чого двоспальне ліжко і сауна комбригові в бліндажі? Це ж вивезти треба комунікації, каналізацію, димохід. Коротше кажучи, це, ну, просто такий люксовий номер під землею. І вони цим хваляться. Коротше кажучи, собі просто можна уявити, скільки потіли й пахали вони над цим, або цей комплекс під землею збудувати, скільки сил і ресурсів пішло у росіян, ну, просто нецільових абсолютно на от зведення таких, ну, на задоволення замашок і якихось комплексів і бажання свого командування. Потім, от, власне, ці понти він буде демонструвати іншим полковникам, генералам, їх туди запрошувати. Таке життя в російських генералів, це, напевно ж, ну, точно не на нулі, це десятки кілометрів, очевидно, від лінії фронту, от, але там от росіяни свій ресурс використовують на зведення от таких
підземних гробниць для своїх генералів. Ну, коротше, дуже-дуже показове відео, як на мене, можна довго про нього говорити, часу просто нема. Серед важливих подій минулих днів, субота-неділя, що ми пропустили, сьогодні нагадаємо коротко, знищено ще два російські арсенали. Один арсенал з снарядами-ракетами в Краснодарському краї, як ми знаємо, дуже там серйозно все детонувало. Інший є супутникові знімки, 23-й арсенал в Тверській області, який за 17 кілометрів від 107-го арсеналу ГРАО був розташований. Ну і там супутники підтверджують, що згоріло і вибухнуло все. Теж північно-корейська зброя там зберігалася. Інше російське фіаско полягає в тому, що їхня головна ракета «Сармат» нікуди не летить. І більше того, вибухає прямо на пусковому майданчику в Плісецьку. От сталося отаке, як ми бачимо. Ракета, якою росіяни прагнуть замінити ракету «Сатана», так ще українського, по суті, виробництва. КБ «Южний», «Южмаш» робили ці ракети далекобійні, стратегічні, які могли нести ядерні боєголовки величезної маси. От не стало українських інженерів, українського інтелекту, і в росіян нічого не виходить. Ця ракета постійно вибухає, постійно падає, і лише раз її успішно вдалося запустити, а, по-моєму, три вже запуски були неуспішними. Цього разу ще й суттєво вона, ця ракета, пошкодила сам майданчик для запуску, сам цей полігон. От, і, ну, дуже-дуже теж характерна подія. Не вдається Путіну цю велику, якщо називається, ядерну збудувати, якою він буде лякати весь світ. І термін використання, власне, експлуатації попередніх ракет ще з радянського часу, він вичерпується, тому їм треба спішити. Вони от у поспіху нічого зліпити по сутнього і путнього не можуть. Ну і тема, яку наприкінці я відклав, як завжди, часу мало, тема дуже обширна, я думаю, ми її, може, і завтра продовжимо, але про що йде мова? Я коротко розповім, тому що тема надзвичайно резонансна. Ну, по-перше, в Росії, як ми знаємо, були протести зараз 2 роки від мобілізації минуло, і були протести дружин, там, матерів мобілізованих. Вони вийшли там в Москві на вулиці, здається, на Красної площадь, їх ОМОН повів там у кутузку, повіз. Коротше кажучи, вже така відбувається, ну, ніби вулична ескалація навколо цієї теми. Вони вимагають, власне, повернути чоловіків з фронту, ті, хто вижив, так, додому. І це нормальне людське бажання навіть у росіян, скажімо так. А відповідно цих мобілізованих безстроково забрав Путін у 22-му році, і жодної ясності про терміни їхньої там війни і служби у російській армії ніхто не дає абсолютно. Тобто, це, ну, бо ніхто не знає, коли війна закінчиться, їх ніхто нікуди не відпустить. Однак в Україні теж є ця проблема, і цю проблему піднімають доволі відомі, скажімо так, військовослужбовці, ті, хто медійно був відомий, про це пишуть. Раніше про це писав Павло Казарін, що пора, ну, внести ясність, у нас мобілізація відбулася, що відбувається, і вже на осінь обіцяло політичне і військове керівництво щось сказати про демобілізацію і взятися до відповідного законопроекту, але віз і нині там, і Казарін про це писав, і Артем Чех, і інші українські військові. Бо в нас виникає ситуація розриву такого, так, коли ти йдеш у військо, ти не розумієш, наскільки ти йдеш. Тобто ти розумієш, що це дуже надовго, а коли війна закінчиться, не ясно. Водночас люди виснажуються. Рік-два, третій рік вже йде війни, і багато хто, ну, і фізично, і морально, і психологічно не витримує. І не розуміє, скільки ще йому, умовно кажучи, служити, воювати, в той же час, як інші там ховаються від військової служби і намагаються не йти у військо. Теж частково з цієї причини, бо не ясно наскільки. Так? Це чи до кінця життя, чи на 10 років, чи на 5. Ну, але в нас війна, і інші кажуть, ну, мовляв, такими питаннями взагалі не треба задаватися. Війна йде, батьківщину треба захищати, тому, от, мовляв, це обов'язок кожного – йти захищати батьківщину. Є такі дві полярні думки. Є думка, власне, про те, що ясність щодо термінів військової служби і справедливість для всіх, якби ці правила всіх стосувалися, а не одні тікають за кордон різними способами, інші відкуповуються нелегально, переважно, так, від війська, а треті тягнуть лямку, служать і тримають фронт. Так? Ця ясність, вона би дала, скажімо так, ну, єдність, по-перше, суспільству, і більше ресурсу, сил, енергії відбивати ворожі атаки, ворожу агресію. Зрештою, це просто справедливо.
І ось в що в нас вилилася ця вся історія. Покажемо, власне, героя сьогоднішнього нашого випуску, хтось назве його антигероєм. Сергій Гнєзділов його звати, військовий, який пішов воювати добровільно ще, якщо не помиляюсь, в 19-му році, тобто 5 років служить і воює на фронті, і справді воює, тобто брав участь в бойових діях, в жорстких різноманітних ситуаціях, в операціях. Сергій Гнєзділов командував підрозділом і так далі. І от він вийшов із заявою про те, що він іде у СЗЧ, тобто самовільно покидає військову службу і фактично дезертирує так з армії, хоча там громадське співробітником, так, чи фрілансером, який працює з ними, є Сергій Гнєзділов, написало, що добровільно демобілізувався. Ну, це неправильне формулювання, це, по суті, дезертирство, так, але свідоме і політично, скажімо так, усвідомлене, так, дезертирство. Сергій Гнєзділов це своє рішення супроводив дописом у соцмережах, я його зачитаю, ми його виводити на екран не будемо, бо там є деякі нецензурні слова, ми його, так, якби, причешемо трохи це звернення і скоротимо його. Щоб ми розуміли суть. Отже, в 2019 році, пише Гнєзділов, мені теж казали, що я не народжений для війни. Я тисячу разів питав себе, Сергію, навіщо ти це робиш? Коли заїжджав вперше в нині окуповані піски, було дуже страшно. Було боляче переживати втрати, але мені абсолютно не соромно за мій солдатський шлях. Я був дитиною, коли вперше побачив розбиті будинки і зграї безхатніх собак. 5 років в Збройних силах переконали мене ось у чому. Ніхто не народжений для війни. Я не винуватий у цьому, але війна прийшла в мою країну, я як громадянин маю її захищати. Але чи так само думають ті, хто живуть поруч? В 2014 році ми як суспільство до війни не були готові. Під час повномасштабного вторгнення, як виявилось, теж за всі ці роки ніхто так і не відповів на головне питання. Яка вона архітектура нашої національної безпеки? Невже вся наша національна безпека – це стомлена піхота, в яку всі так вірять? А що буде, коли ця піхота сточиться в боях на Донецькому напрямку? Ну і так далі, і так далі. Ми, власне, тут лірику відкинемо. Позиція зрозуміла. Перейдемо до як-то, резолютивної частини цього тексту. Замість доктрини воювати обов'язок кожного громадянина, держава пропонує безстроково призначати захисниками тих, кого змогли відловити на вулицях. Питання перепочинку піхоти і встановлення чітких термінів служби на нулі – це питання національної безпеки. Відсьогодні я йду в СЗЧ до встановлення чітких термінів служби чи свого 25-річчя, маючи за своєю спиною 5 років бездоганної солдатської служби, підкреслюю, бездоганної. Надіюсь, цим вчинком вдасться донести до влади і суспільства необхідність розмови і вирішення цієї ситуації. Моя позиція залишається незмінною. Ми маємо створити мобілізаційну чергу з числа всіх військовослужбово-зобов'язаних українців, і тоді демобілізація стане реальністю. Озброєну і навчену націю не перемогти. От така позиція. Артем Чех є такий письменник, військовий, який теж воює ще до 22-го року. Він почав воювати і зараз виконує свій обов'язок захисту батьківщини. Теж підтримав, по суті, Сергія Гнєзділова, хоча є і застереження, що от таким демаршем Сергій Гнєзділов, ну, дискредитує фактично свою позицію. Краще просто це питання піднімати, але не йти в СЗЧ, не покидати Збройні Сили України, бо і так, мовляв, зараз, ну, моральний стан, морально-вольовий стан не найкращий у суспільстві. Артем Чех написав, ну, він не йде в СЗЧ, він продовжує воювати, але написав, що ще взимку я писав про прірву, писав, як умів, образно-експресивно. Я писав про прірву, яка може стати настільки широкою і глибокою, що розведе всіх, розлучить, розвалить зсередини, що там уже, ну, розірве, тут ми цензурно скажемо. Дехто мене тоді звинуватив в тому, що я подібними дописами розколюю сам суспільство, що не всі створені для війни, не кожен здатен взяти до рук зброю. А я оце лише маніпулюю, хайпую на такій непростій темі. Ну і, власне, далі він пише, що Сергій Гнєзділов зробив це першим, тобто підняв це питання, хто пішов в СЗЧ публічно, бо в СЗЧ публічно можуть піти, мовляв, лише публічні люди. В нас насправді десятки тисяч випадків СЗЧ в війську, якщо хтось не знав. Ну, дехто каже, там до 100 тисяч доходить, я це не вірю, але підтверджених там, здається, 60 тисяч таких випадків є. Це багато. Це багато, але коли, ну, звичайний там, перепрошую на слові, Микола з села піде в СЗЧ,
Ну, то його потім знайдуть, будуть судити або повернуть назад, якісь дисциплінарні в рамках війська йому покарання до нього, скажімо так, застосують. Але це не стане резонансним, так? А тут один випадок, 60 тисяч, став дуже резонансним, тисячі поширень, медійна увага і так далі. І от Артем Чех пише про те, що лише публічні люди можуть зробити такий публічний крок, а Гнєзділов доволі відомий, як громадський діяч, як доброволець і так далі, медійний, має свій подкаст і так далі. І от Чех пише, Сергій зробив це першим, зробив це чесно, не виправдовую, не засуджую його, але тривожуся. Це доміно дуже скоро може посипатися десь із березня, бо багато хто сам поставив собі конкретні строки служби. 3 роки. 3 роки – це чимало. Це прямо дуже багато. В березні, наприклад, в мене буде 4 роки і 2 місяці, що я віддав службі. Ну і так далі. Далі він пише, наскільки це буває складно і так далі. Є і критика, є жорстка критика позиції Гнєзділова. Деякі військові, яких я знаю теж особисто, які пройшли серйозний шлях, як захисники, які теж там з 14-го року воюють і так далі, вони кажуть, ну, що за це треба карати. Просто, що людина публічно каже, що вона йде в СЗЧ, значить, її треба судити, садити у в'язницю, аби цей приклад, що називається, не був заразним. Хоча у нас, повторюсь, вже десятки тисяч таких випадків є у війську. І от Віктор Тригубов, зокрема, теж політичний громадський діяч, військовий тепер пише, зокрема, таке. Оцей ми допис покажемо на екран. Так, Тригубов пише, вибачте, це вже переходить межі пристойності. Я повертаюся до питання демаршу Сергія Гнєзділова. Хотів його тегнути на початку написання. Ну, коротше, то його забанив, то тегнути не вдалося. Люди в коментарях явно вважають, що Сергій пішов все за час фронту. Це неправда. Судячи з подій останнього дня, Сергію комфортно з цією неправдою. Він не тільки не уточнює, коли люди в обговоренні його вчинку позиціонуються саме так, але й сам каже про 5 років на фронті. Ні, не 5. Виправте мене, будь ласка, але подкаст громадського Сергій вів не з окопу під Бахмутом, а з офісу компанії на площі Слави в Києві. Я знаю, бо я там в нього був. Веде він цей подкаст з жовтня минулого року, тобто рік майже. Виходить цей подкаст раз на тиждень. Я припускаю, що не можна записати кілька випусків водночас. Коротше, він припускає, що Гнєзділов тривалий час, останній рік в Києві перебував, і сам він сказав, що в СЗЧ пішов з лікарняного, що дивно. Тепер увага, я не заперечую, що Сергій воював, знаю, що він воював ще й як. І я не маю проблем з тим, що Сергій зараз перебуває в Києві. Я навіть переконаний, що цьому є якесь офіційне, законне і моральне пояснення. Я теж перебуваю в Києві, не мені доколупуватись. Але зараз він, м'яко кажучи, кривить душею, коли намагається подати свій демонстративний вчинок, як вчинок втомленого піхотинця. Бо це як вбивство останнього афекту через рік після стану афекту. Себто втеча з фронту після року в тилу. Ну і так далі. Це вже такі внутрішні розбірки, але я це до того, що є там різні вже позиції між військовими, і цю тему. Ну, активно, бурхливо обговорюють самі наші військові, але незалежно від рішення там Гнєзділова, безвідносно до його особистості, проблема є, і проблема дуже гостра, і справді, як написав Артем Чех, вона буде лише загострюватися, і цих випадків буде ставати більше. Тому політичному керівництву, військовому керівництву треба думати, що далі робити з термінами служби наших військових, з чергою на мобілізацію. Ми якби від початку ми її запровадили з 22-го року, тобто, що служать всі, а залежно від своїх дійсно там можливостей, здоров'я і так далі, але служать всі, і кожного є визначений термін служби. Рік, півтора, два, але точно всі знають скільки, і відбувається ротація, відбувається зміна військових. Тоді, я думаю, система в нас була б значно більш така витривала оборони, і національна стратегія була б чіткою оборони. Так, зараз наразі все тримається на втомлених плечах нашої піхоти, артилерії, інших родів військ, десантників, штурмових, і так далі, які тримають просто на жилах цей фронт. Друзі, на цьому ставимо крапку. Що думаєте, пишіть у коментарях, як завжди. Завтра побачимося обов'язково у новому огляді карти бойових дій.